Проєкт «Нове обличчя кордону» у нас іде вже не перший рік. І аналіз роботи комісій, представниками адміністрації, які знаходяться під час відбору, також представників міжнародної організації з міграції, представництва посольства США в Україні. В ході дискусії ми виходимо на ці вимоги, як ви бачили, перш за все, патріотизм, професіоналізм, чесність, непідкупність, законослухняність. Найбільш корисний цей тренінг був мені в тому, що ми чотири різних голови комісії, різні члени цієї кваліфікаційної комісії в дискусіях дійшли одного підходу щодо визначення компетенцій як організаційних, так і професійних. Підібрати кандидата одного і того ж самого з найменшою похибкою. Проєкт розпочав ще 3 роки тому. Проєкт «Нове обличчя кордону» працює уже 3 роки. Потрібна система, яка є прийнятною при відборі персоналу. Зараз ми вдосконалюємо продукт, який уже працює. Схоже на те, як це відбувається у країнах Європи. Згодним з всількими стандартами, які функціонують.